Вітаю! В ефірі програма «На часі». За даними ЮНІСЕФ, 67% українських підлітків віком від 11 до 17 років страждали від булінгу. Чому серед дітей виникає така агресія один до одного та які можуть бути наслідки? Наша розмова із психологом Тетяною Матвійчук. Вітаю, пані Тетяно. Вітаю. То чому ж виникає така агресія? Ми знаємо з різних інформаційних джерел, що є фатальні навіть випадки агресії підлітків один до одного. Чому вони такі агресивні в цьому віці? Насправді, підлітковий вік взагалі сам по собі характеризується імпульсивністю, бажаннями ствердитися в колі своїх однолітків, знайти своє якесь певне місце в групі. Також підліткам властиво порівняння себе з іншими і таким чином намагання виявити якісь свої там кращі сторони за рахунок якихось, можливо, своїх особливостей. Це може бути і питання сили, це може бути і питання якихось певних зовнішніх, можливо, ознак. Також це бажання знайти себе у вигляді якихось певних проявах. Так? Тобто це може бути прояв діяльності, і це, напевно, добре, якщо це така і навчальна діяльність, так? А іноді може бути інше. Тому що підлітки шукають середовище, де їх визнають. І, звичайно, не кожний підліток навчений тому, щоб визнання отримувати таким конструктивним шляхом за рахунок якихось своїх досягнень, за рахунок своїх вмінь, за рахунок якихось своїх можливостей. І, звичайно, найлегше, напевно, стверджуватись або знаходити перевагу між іншими через такі моменти впливу, негативного впливу на тих, хто слабший, на тих, хто не здатний за себе постояти, тобто за тих, хто піддається, наприклад, тому цькуванню. А як можемо визначити, що це булінг, які є прояви психічного, психологічного і фізичного булінгу? Ну, якщо говорити про булінг, то це є систематичні дії, спрямовані на приниження, на цькування когось одного, однією людиною або групою людей, які підтримують це цькування. Тобто основними ознаками це є, в першу чергу, приниження, по-друге, це є систематична дія, спрямована на когось одного певною групою людей. І якщо ми говоримо про булінг, то завжди в булінгу є три сторони. Тобто є кривдник, тобто той, хто завдає шкоду, постраждалий, тобто той, хто страждає від того цькування або приниження, і люди-спостерігачі, тобто чи діти, чи підлітки, чи дорослі, в залежності від того, де це відбувається, ті, які спостерігають і не проявляють ніяких дій по відношенню або до кривдника, або до того, хто страждає. Ну, це такі спостерігачі, ніби нейтральна сторона, але оця нейтральність, вона досить часто заохочує кривдника продовжувати подібні дії. А чому діти, наприклад, якщо хтось один вже розпочав цей булінг, чому вони приєднуються до когось одного, єднаються в групу? Ну, по-перше, такими дітьми керує, ну, не всі приєднуються, да? Тобто хтось дійсно залишається осторонь і намагається взагалі не звертати увагу на це, а хтось все-таки йде на допомогу тому, хто страждає. Але дійсно є категорія дітей, які приєднуються до кривдника, і це, як правило, ті діти, які або в минулому так само відчували певні такі цькування або приниження зі сторони своїх однолітків, якщо вони змінили, до прикладу, колектив, або це діти, які бояться кривдника, бояться в першу чергу того, що це цькування або приниження буде спрямовано на них зі сторони кривдника, тобто буде поширене, або вони можуть дійсно бути, бажати, да, тобто в їхній психологічних певних особливостях може бути бажання або мотивація також відчувати якусь перевагу над іншими. А хто може стати жертвою булінгу? Є якісь ознаки, що ця дитина, наприклад, може її можуть цькувати однолітки?
Ну, як правило, це є діти, які чимось відрізняються від інших дітей. Це можуть бути певні, наприклад, зовнішність, тобто вони можуть мати, наприклад, нижчий рівень матеріального забезпечення і не мати, наприклад, ті чи інші аксесуари або ті чи інші елементи одягу. Це може бути причиною того, що на них звертають увагу. Це можуть бути діти, які мають такі психологічні особливості, як замкненість, підвищена тривожність, небажання говорити, ну, якби знаходити мале коло спілкування. Це діти, які є досить такими хвилюючі, які хвилюються, які можуть, наприклад, проявляти свої якісь неприйняття іншими або свої якісь помилки, внаслідок цього можуть бути сльозливість, да, тобто плаксивість. Це також такі, такі прояви поведінки, вони також звертають увагу до себе. Також це можуть бути діти, які не вміють, в яких занижена самооцінка, вони недостатньо впевнені в собі і вони не можуть дати, ну, відсіч, да, тобто, або захистити самі себе. А також це можуть бути діти, які страждають від такого приниження в сім'ї, і для них такий формат ставлення до них може бути звичним, нормальним, і вони вважають, що саме таким ставленням вони можуть заслуговувати або привертати увагу до себе. Тобто тут причин насправді є дуже і дуже багато, і в них дуже важливо розбиратися і допомагати таким дітям. Тому що якщо така дитина з'являється, до прикладу, в колективі класу, то дуже важливо, щоб вчитель помічав ті моменти прояву поведінки і, напевно, допомагав дитині знаходити своє місце в класі не в ролі того, хто страждає від, наприклад, там, да, якихось певних насмішок, а саме в ролі того, який може зайняти, ну, достойне місце, да, і там бути, наприклад, там, помічником і відчувати свою силу і увагу до себе саме в такому конструктивному шляху. А як можна допомогти цій дитині, яка постраждала від булінгу? Ви вже сказали, що можна її зробити помічником, а це, можливо, батьки якось повинні, психологи допомагати також? Ну, звичайно, в першу чергу такі елементи цькування або булінгу в колективі може помітити вчитель, який є присутній на уроці, і або, наприклад, класний керівник, який проводить більше часу на уроках зі своїми дітьми, ніж, наприклад, викладачі інших предметів. Відповідно, це можна помічати тим, що, ну, наприклад, там є якісь певні образливі звернення до певної дитини. Якщо вони є систематичними, то на це варто звертати увагу. І, звичайно, якщо, наприклад, вчитель це помічає, він може звернутися за допомогою до психолога, шкільного психолога, який в нас є в кожному закладі освіти. Відповідно, психолог може поспостерігати так само за поведінкою, може провести відповідне там діагностичне дослідження, наприклад, того, хто є в якій ролі в класі, да, тобто є соціометричні дослідження. І, відповідно, це дасть можливість подивитися на цю ситуацію також з іншої сторони професійної сторони психологічної, що дійсно це є. І далі можна проводити різноманітні заходи з дітьми. Тобто, якщо дитина ще не звернулася за допомогою, тобто це є тільки такі початкові, можливо, моменти, то дуже важливо, коли ми їх починаємо з ними працювати на самому початку. Тому що коли вже є певні дійсно ознаки такого яскравого булінгу, коли дитина там може вже заявляти про те, що їй погано в тому чи іншому колективі, ну, звичайно, з тим працювати набагато гірше. Ну і там вже є певні такі адміністративні дії, які ведуться керівництвом школи і, звичайно, за підтримки батьків. Але якщо ми говоримо шкільний колектив, то на це варто звертати саме педагогам і психологу. Якщо ми говоримо домашнє середовище, то дуже важливо, щоб батьки звертали на зміни у поведінці своєї дитини. Тобто це такі яскраві моменти, коли дитина ходила до школи ніби з задоволенням, і їй все там подобалося, а наразі в якийсь певний момент вона перестає проявляти бажання відвідувати школу, вона відмовляється їздити або ходити на якісь там загальні позанавчальні заняття, наприклад, да, там можуть бути якісь екскурсії, спільні походи там до театру і так далі. А дитина може ставати досить плаксивою або тривожною, вона, в неї можуть відбуватися
можуть проявлятися порушення сну, порушення апетиту. Тобто вона може жалітися на головні болі, до прикладу, на болі в животі. Тобто якщо це все є в комплексі і це помічається, до прикладу, коли дитині треба йти до школи, в неї починає боліти голова. Та? Тобто а в вихідні дні в неї в той самий час, наприклад, голова не болить. Або на канікулах того також немає. Тобто якщо батьки дійсно звертають увагу на ті зміни у поведінці дитини, то дуже важливо розуміти, в чому є їхні причини. Це можуть бути не обов'язково причини цькування, наприклад, у школі. Це можуть бути причини, до прикладу, там невстигання, да, наприклад, в школі, або там ще якісь певні моменти. Тобто з тим варто розбиратися, якщо батьки мають тісний емоційний контакт зі своєю дитиною, вони можуть з нею поговорити спокійно, не звинувачуючи, спробувати довідуватися в неї з приводу того, що відбувається в класі. І, звичайно, тоді дитина може це спокійно з довірою розповісти про це. Ну і, звичайно, далі можуть прийматися певні міри, що стосується того, щоб усунути саме такі випадки приниження дитини, які дійсно мають вплив на її самооцінку, на її подальше ставлення до себе, на відчуття довіри до оточуючого світу. А агресивне поводження до однолітків-підлітків – це також може бути наслідком сімейного виховання? Що тоді в такому випадку має робити вчитель чи шкільний психолог? Ну, так, звичайно. Тобто дитина, яка має досвід того, що її принижували чи в сім'ї, чи, можливо, в попередньому колективі, вона може ставати кривдником в іншому колективі. З однієї сторони, дитина, яка бачить навколо насильство, вона схильна до наслідування, і відповідно для неї це також є нормою, і вона може це проявляти в колективі, в тому, в якому вона є. Особливо такі діти часто відчувають тих, хто не здатний протистояти. Тобто це таке несвідоме відчуття того, на кого я можу, наприклад, на кому я можу проявити свою силу. Да? А часто вони можуть пробувати, з ким це проходить, з ким це не проходить. Тобто це також такий момент є, і хто дає відпір, то зрозуміло, якби собі дорожче, да, продовжувати таку якби дію. Агресивність, дійсно, вона йде часто з того досвіду, який має дитина до того моменту, коли вона його починає проявляти. І якщо, наприклад, спілкуватися з батьками або з найближчим оточенням своєї дитини, такої дитини, ми можемо побачити, наприклад, те, що дитина могла жорстоко поводитися, до прикладу, з тваринами, да, що вона може, наприклад, там дозволити собі якісь певні такі дії по відношенню, там, можливо, до молодших братиків і сестричок. Що дійсно вона це бачить, вона не бачить, наприклад, сім'ї повагу до батьків один до одного, да, і прояви, до прикладу, лайки в сім'ї, які є нормою, і відповідно дитина це приносить в дитячий колектив. Тобто, і це не буває так, що ні з того, ні з сього дитина проявляє агресію. Насправді, тому є певні причини. Звичайно, ми можемо проявляти агресію як варіант захисту себе, і це є таке відстоювання себе і своєї особистості. Але це є захист. Коли агресія йде лише тільки у випадку нападу, тоді це дійсно є той досвід, який має дитина, і який вона намагається втілити в тому середовищі для того, щоб або привернути увагу до себе, тому що по-іншому на неї не звертають увагу, або отримати якесь певне повагу до себе, да, повагу через страх як варіант, або це може бути варіант того, що дитина намагається знайти своє місце і бути таким лідером через силу, знову ж таки, да, хоча інших, там, наприклад, лідерських якостей чи там комунікативних навичок в неї не є достатньо сформованими. А чи можна робити профілактику булінгу, навіть якщо його поки що немає і може таке бути? Як робити профілактику в школі, вдома, можливо, щось батьки повинні говорити? Ну, так, звичайно, обізнаний, значить, озброєний. Да? Тобто, якщо ми розуміємо, що, наприклад, ті чи інші прояви у поведінці можуть бути ознаками булінгу, звичайно, про це варто говорити не тільки дітям, які знаходяться довгий час в шкільному колективі, але і батькам, але і вчителям, але і взагалі суспільству. Так? Тому що, насправді, є певні ознаки, ми говоримо про те, що принижувати, наприклад, людей ми не маємо права, тому
тому що це порушує гідність людини. Толерантне ставлення до людини – це є повага до того, що вона може бути такою, якою вона для себе обирає. І це є про толерантне ставлення взагалі до всіх людей, не обов'язково до дітей. Відповідно, ми можемо говорити про те, що є прийоми ненасильницького спілкування, і вони є на сьогоднішній день досить популярними, да? Тобто, коли ми можемо знаходити такі екологічні шляхи розв'язання певних конфліктів, вирішення певних питань, які насправді є дуже важливими для кожної взагалі в спілкуванні між людьми, тому що там є повага. Повага до особистості, повага до простору, повага до інших людей, які, можливо, не дотичні до цього конфлікту, але вони можуть бути невольними свідками того, що відбувається навколо. І тоді, якщо ми бачимо, наприклад, подібні прояви, то дуже важливо, коли ми можемо так само їм протистояти, знаючи, як це можна робити. Тому що, насправді, це має бути не лише тільки на рівні школи. В школах це є, в школах проводяться тижні протидії булінгу, розповідаються різноманітні також прийоми, як розпізнавати, як діяти, що робити, яким чином можна захистити себе. Тобто це все є. Наскільки я пам'ятаю, листопад місяць у нас є досить таким яскравим, да, для того, щоб проводяться такі тижні протидії булінгу. І це є також один з аспектів профілактики. Але дуже важливо розповідати про те, що насправді є булінг, а що є просто звичайний конфлікт між дітьми, коли вони намагаються, пробують відстоювати свої інтереси, доводити іншому, можливо, свою правоту і вчаться чути іншого. Це трошечки про інше. Часто в нас дійсно плутають ці поняття. Тобто булінг – це систематичне знущання, так? Так, так. А от зараз в сучасному суспільстві є таке явище, як інтернет-булінг в соціальних мережах. За даними того ж ЮНІСЕФ, кожен п'ятий український підліток з цим стикався. Як з цим боротися? Звичайно, так також дуже важливо розпізнавати певну екологічність, розуміти або вміти, да, екологічно спілкуватися в соціальних мережах, тому що сьогодні ми з вами знаходимося в ситуації, коли там 2 роки ми були в умовах ковіду, і це був карантин і дистанційне навчання. На сьогоднішній день ми знаходимося в умовах війни, і насправді це дійсно є такий дуже важливий момент, на який варто звертати увагу. Діти менше спілкуються в просторі реальному, вони в більшості починають спілкуватися і почали спілкуватися в інтернет-просторі. Але не завжди вони володіють правилами медіа, грамотності, не завжди вони готові відчути або відчути, напевно, той тиск, який може відбуватися через соціальні мережі. І часто вони готові повідомити якусь інформацію про себе, там, про свою сім'ю. І це насправді те, про що повинні говорити в першу чергу батьки зі своїми дітьми, починаючи з маличку. Да? Тобто сьогодні є популярними там записувати відео на TikTok, і діти це можуть вже з 5-річного віку там робити, якщо батьки їм створюють акаунт, але насправді екологічність або там дотепність тих чи інших відео, чому, для чого ми це робимо. Тобто будь-яку інформацію, яку ми подаємо в інтернет-простор, вона там залишається, навіть якщо ми фотографію звідти знімаємо, і діти повинні розуміти це правило білборду, да? Тобто, коли, чи хочемо ми те бачити, наприклад, на білборді, соціальні мережі – це те саме. І тому ця профілактика кібербулінгу, вона насправді є дуже важливою, коли батьки знайомлять з цим дітей, коли можуть приходити представники кіберполіції про це так само говорити з дітьми. І ніби наші підлітки, ми все знаємо, але потім ми стикаємося з тим, що їх починають шантажувати. Чому шантажують? Тому що в нас є анонімні телеграм-канали, де може бути анонімне спілкування, яке доходить до певного навіть інтимного характеру. І відповідно потім ми не можемо знати впевнено,
впевнені бути в тому, хто знаходиться на тій стороні екрана. Ми цього не знаємо, і підлітки цього не знають. І нам можуть розповідати ті речі, які ми хочемо чути і не чуємо в реальності, а часто дівчата, хлопці, вони насправді потребують цієї уваги. І вони її шукають в інтернет-просторі, і стикаючись з тим, що їм говорять компліменти, їм розповідають про те, які вони класні і круті, і це дуже класно є саме тою інформацією, яку хочуть чути наші підлітки. А далі, входячи в довіру до таких дітей, відбуваються певні такі прохання, які, про які потім діти і підлітки часто жалкують, тому що навіть надсилаючи, да, там, ні-ні-ні, це тільки одному і більше нікуди мені пообіцяли, ми прекрасно розуміємо, що насправді те, що можуть зробити з інформацією, те, що можуть зробити навіть з тими самими фото, вони на сьогоднішній день не завжди усвідомлюють, що підлітки роблять, але насправді потім стикаються з наслідками цього. І це є кібербулінг, коли ця інформація стає доступною для інших людей, коли певна інформація секретна, наприклад, якою підліток ділиться з своїм другом, яким він вважає того, з ким він спілкується, вона може бути розповсюджена, наприклад, серед його однолітків. І часто це можуть бути навіть діти, з якими навчається дитина в одному класі, тому що там можуть бути певні емоційні там образи, там ще чогось, і ця інформація може бути так само розповсюджена. Але, знову ж таки, одна справа, коли ми говоримо про повагу до особистості, і коли це там один раз може бути, і коли це можуть бути з'ясовані певні конфлікти, до прикладу, да. Інша справа, коли я розумію, що допустимо, а що недопустимо робити в інтернет-просторі зі мною, з моїм тілом, з моїми секретами і так далі, і я в першу чергу несу відповідальність за те, що я роблю в інтернеті, за те, чому потрібно вчити наших підлітків. І інша справа, якщо підліток стикається, до прикладу, з такими моментами кібербулінгу, цькування, приниження, погрози, то обов'язково він повинен розуміти, до кого він може звернутися. Можливо, це не буде там батьки, да, тому що недостатньо є там довіра, до прикладу, до батьків. Це може бути тренер, це може бути вчитель, це може бути інший дорослий, кому довіряє дитина. І дуже важливо, щоб дитина дійсно могла мати в своєму колі спілкування таку людину, якій вона довіряє. Часто такі підлітки, вони просять батьків, просто просять батьків завести їх до психолога. І або самі йдуть до шкільного психолога, якщо вони, ну, якби відчувають, да, що цій людині вони можуть довіряти. Нині навіть існує законне покарання за булінг, так? Так. Яке це може бути покарання? Ну, це адміністративне порушення, в першу чергу, яке має певну грошову сталу ставку, да, там, по-моєму, від я не пам'ятаю точно, я не юрист, да, але там зараз ми попробуємо знайти. Тобто, якщо я не помиляюся, це від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів, або це можуть бути громадські роботи, або це може бути усунення, якщо ми говоримо про булінг зі сторони дорослих від виконання тих чи інших обов'язків. Але насправді є певна процедура доведення булінгу, і вона часто є такою досить кропіткою, іноді навіть так само принизливою для учасників цього процесу, але насправді є певна процедура, вона є процесуально прописана, і відповідно люди, які дотичні до цієї справи, вони беруть на себе відповідальність за те, щоб виснати такі випадки або в умовах навчального закладу, або в умовах іншого закладу, де це відбувається. Ну, на жаль, трапляються випадки цькування не тільки серед підлітків дітей, але й серед дорослих. Познайомте нас з таким поняттям, як мобінг, коли цькують в робочому колективі. Так, якщо ми говоримо про мобінг, то це є те саме цькування, систематичне цькування саме в робочому колективі. Воно може бути не тільки, наприклад, від керівника по відношенню до працівника, також воно може бути і від самих працівників по відношенню до іншого працівника. Мені зараз пригадується фільм «Моя улюблена Страшко»,
про дівчину, яка працювала в колективі, і на яку дійсно постійно, да, якби відбувалися такі насмішки, цькування, якісь певні дії спрямовані на те, щоб вона, ну, якби, які підкреслювали її недотепний зовнішній вигляд, її брекети на зубах, да, тобто ці всі моменти, і вони просто дійсно у цьому фільмі якраз є дуже яскраво і прописані, ті, ну, про показані ті всі елементи, які можуть бути. Дійсно, він може бути прихований, він може бути прямий. А взагалі поділяють, ну, якщо говорити про мобінг, він може бути психологічний і економічний. Якщо говорити про психологічний, то він більше пов'язаний з певними психологічними аспектами. Це можуть бути якісь отримання від якоїсь інформації, не запрошення там до якихось колективних там обговорень або, можливо, там проведення часу поза роботою, уникнення взагалі контактів. І це все більше відноситься до особистісного аспекту саме тої людини, яка не вписується на чиюсь думку в колектив або, можливо, не відповідає якимось певним там уявленням чи фантазіям більшості в колективі. А економічний – це більше питання того, що людина може в силу тих чи інших обставин ставлення до неї зі сторони керівництва. Це може бути питання там зниження оплати праці, штрафи, там може бути не виплата певних таких преміальних моментів, тобто такий момент може бути. А от дорослому, напевно, якось соромно звертатися за допомогою вже в дорослому віці, коли є мобінг. Але хто йому все ж таки може допомогти? Це Державна служба зайнятості чи той же психолог? Ну, насправді, да, тобто дорослі люди, вони мають велику, ну, великий доступ до інформації, і вони, знову ж таки, а якщо це свідома доросла людина, яка має певний досвід свій і навчання, і роботи, то вона може знайти шляхи того, щоб або дійсно змінити, наприклад, до роботу. Ну, це як самий перший такий, да, формат, тому що він, напевно, найбільш безпечний є для самої людини, і при цьому звернутися до фахівця, який може допомогти їй зрозуміти, чому це сталося, тобто ті причини, чому так відбулося. Тому що в діях самої людини так само є певне таке, може бути, да, певне заохочення. Якщо людина не видає супротив тим діям, які по відношенню до неї відбуваються, не говорить про те, що це порушує її кордони або завдає їй болю, то, звичайно, це таке несвідоме заохочення тих дій. Тобто вона їх ніби приймає на свій рахунок. Ну, якщо говорити на державному рівні, то є управління Державної служби з питань праці, яке може реалізувати, наприклад, державну потію в сфері нагляду, якщо ми говоримо про державну структуру, до прикладу. А якщо ми говоримо, наприклад, про приватну структуру, яка також може бути, в якій також може відбуватися мобінг, то це може бути заява звернення до суду, але насправді цей випадок має бути доведений, да? Тобто мають бути певні фіксації тих чи інших речей, тих чи інших, можливо, ставлень, можливо, усунень і так далі. Ну, фіксація легше всього все-таки про економічний мобінг ми можемо говорити, да? Тобто, якщо є задокументовані якісь певні формати економічних відносин. Психологічні насправді також можуть бути доведені, але наскільки буде вмотивована та людина дійсно доводити цю справу до кінця. Я думаю, найкращий варіант – це таки це звернутися за допомогою до кваліфікованого психолога, який може допомогти людині справитися з тим, да, і знайти певний такий шлях підвищення власної самооцінки, цінності себе на шляху того, щоб не стикатися в майбутньому з якимись подібними ситуаціями. А правда, що той, хто чинить мобінг чи булінг, він самостверджується, так? Чи це завжди так, чи це можуть бути якісь інші причини? Ну, це може бути однією з причин, може бути самоствердження, тому що коли я відчуваю себе якби сильніше
пізнішим, да, або на верхньому щаблі, наприклад, да, там, тієї ієрархії, яка може бути складена в певній групі, то, звичайно, я тоді відчуваю себе значимим. І це кожен може, ну, тут булер або кривдник, він це робить за рахунок сили. Якщо ми говоримо про, до прикладу, інші причини, да, це може бути страх. Ну, спочатку я краще буду, спочатку я, да, там сильніший, ніж щось подібне можу здійснити наді мною. Тому що, знову ж таки, це є досвід, який має, наприклад, кривдник. А якщо говорити про дорослих, да, тобто дорослі, насправді, вони можуть бути такими, не завжди усвідомлювати те, що, наприклад, образи, ну, знову ж таки, з досвіду дитячого, підліткового, юнацького віку, коли це проходило ніби спокійно і нормально, і це заохочувалося тими спостерігачами, які були, то, звичайно, в колективі там робочому це також може бути той варіант, що отут от попробували, вийшло, ну, значить, тоді можна отримувати задоволення від того, що я є там сильніший, не знаю, там розумніший, там креативніший в якихось певних образах, якихось певних там плітках, до прикладу, і так далі. Тому що плітки про когось – це також є елементи мобінгу. Ну, а от зараз війна, чи це стало причиною того, що збільшилася агресія серед підлітків і, можливо, навіть серед дорослих? Чи збільшилася кількість випадків булінгу, мобінгу? Можливо, якось гостріше реагують на, наприклад, на ту саму російську мову чи щось інше тому подібне? Насправді я би говорила про те, що щоб так яскраво було саме мова елементом того мобінгу чи булінгу, напевно, все ж таки ні. Але дійсно на початку війни такі випадки були, і вимушено переселені особи розповідали про те, що на дитячому майданчику, до прикладу, не хотіли грати з їхніми дітьми, тому що вони говорили російською мовою, але в більшості своїй ті люди, які вже довгий час знаходяться в наш, на нашій території, на території інших областей, і які дійсно відчувають, да, якусь таку відповідальність за те, якою мовою вони говорять, то, звичайно, вони в більшості своїй починають, нехай це ламана мова, але вони намагаються її саме використовувати, тому що, ну, зміняються цінності насправді. А щодо того, наскільки зараз це відбувається в школах, давайте будемо відвертими, наші підлітки мають чи інтернет-простір спілкування, вони і діти, які дуже довгий період дивилися мультики або різних блогерів саме російською мовою, вони так само говорять російською мовою. Тому я не думаю, що це є таким основним, наприклад, да, там, зміною, яка може бути зараз в цей період. Але насправді, дійсно, випадки є. Говорити про те, що вони там збільшилися саме за період війни, я б не говорила. Напевно, вони, які були, такі і залишилися. Я вам дякую, пані Тетяно, за цікаву розмову і корисну. А глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей.